Всім привіт, поки ми всі очікуємо відео про закинуті автомобілі Львівщини, контент для якого я потрошки збираю, давайте всі подивимося на цікаві і дивні ситуації зі спецтехнікою, тракторами, грейдерами та іншими, а також причепами і вантажівками. Я думаю, це буде цікаво. Що ж, поїхали. Першим у нас буде ось цей саморобний трактор. Я точно не можу зрозуміти, з чого він зроблений, але, скоріш за все, передня частина саморобна. А от кабіна взята від якогось трактора. Не знаю точно, що тут відбувається, але це мені чимось нагадує перетягування каната, що зазвичай виконують якісь вантажівки або джипи. Але зараз це два трактори – John Deere і Кіровіс. Автомобілі зазвичай не конкурують, але все ж таки, можливо, хтось таки вирішив це зробити. Якийсь дуже дивний автомобіль хтось фотографував у полі. Не знаю, що це за машина, але вона має 6 коліс, і вони дуже паранормально великі. Та й сама машина не маленька. Наступний автомобіль для Німеччини, можливо, буде самим звичайним. Але як для мене, це досить таки дивно, що Штіль взагалі робить автомобілі, так і ще й такі милі і маленькі. Якщо в тебе є зайвий і непотрібний тобі причеп, який ти все одно не використовуєш, ти можеш його розфарбувати ось такі кольорові пазлики, і він буде прикрашати двір. Ну а якщо в креативних людей немає під рукою причепи, які можна розмалювати в пазлики, вони приступають розмальовувати і прикрашати все навколо. Наприклад, ось цей кіровець, який стоїть десь біля автосалону або просто рекламує свій бренд, прикрасує в гірлянди, і він красивіше. Сам по собі цей 150-й ХТЗ нічого дивного немає, нібито самий звичайний. Просто в нього є клішня, ржавчина і грейдер попереду. Але все ж таки чимось він то незвичний, до речі, позаду стоїть якийсь саморобна амфібія. І ще одна клішня, але це вже заводська, а не саморобна. Такі ставили на білоруси від завода. Скоріше за все, вона зроблена для того, щоб піднімати деревину і засовувати її в дробарку для стружки. До вашої уваги, плито і трубовозка євростандарт, що використовується в Євросоюзі вже щонайменше 10 років. Але от, наприклад, в Україні таких майже взагалі нема. А ще в Україні немає транспорту для перевезення комбайнів, тому деякі екземпляри їдуть з поля до ферми кілька десятків кілометрів по трасам, навіть швидкісним. Але щось ми відхилилися від курсу. Наступним буде ось цей досить такий естетичний грейдер ДТ. Загалом таких грейдерів багато, але чомусь саме цей припав до уваги і його повністю розібрали. Ну і ще одна машина по типу тої, що ми зустріли в полі. Але та, яка була в полі, була трошки меншою. В цій, наскільки я розумію, ззаду ще є багажник, в якому може сидіти ще кілька людей. Наскільки я розумію, ця машина зроблена з повного металу. Але чомусь вона для мене виглядає, ніби це якийсь батут. Приблизно так виглядає причеп для перевезення одної катушки з кабелем десь в Якутії. І він досить таки маленький і смішний, хоча має непогані драпачки. Якщо діло вже зайшло про драпачки, то треба пригадати ще й цей трактор з Алтая. Колись він, напевно, мав спарені, але потім з часом вирішили, що йому і одної пари вистачає, бо на другу не вистачало грошей. І ще один скелет епохи ДТ. Цей саме колись, скоріш за все, працював на автобазі, на території якої його залишки і стоять. Якщо ви думаєте, що самим дивним автобусом був ось цей от пазік, то ви дуже навіть помиляєтеся, тому що цей причеп набагато більше його перевершує в дивноті. І ще один службовий міні-автомобіль з Німеччини, але цей, наскільки я розумію, вже є якоюсь мікрокопією грейдера, ну або ж він може відчищати сніг з дорожки. В цьому взагалі нічого дивного не бачу, хіба що те, що трактор везе причеп. Звичайно, такі причепи возять також трактори, але ці трактори хоч якось закамуфляжені під потяг. Бідний білорус, всього-навсього 2016 року, але він так жорстоко покинутий разом з осьмітками інших тракторів. Наскільки я розумію, просто хтось зрозумів, як і наскільки це погане, і все. Я, звичайно, що все розумію. Можливо, комусь раптом потрібно було кілька грейдерів. Але маю кілька питань. По-перше, як вони помістились на цю платформу, а по-друге, як бідна фура їх тяне. Мене більше цікавий не причеп, який тягне ось це от, що це таке, тому що я сам розумію, що це прожектор, але мене більше цікавить ось цей от пристрій для пересування, який більше схожий на інвалідний візок, хоча, можливо, це він і є, просто якась вантажна версія. Нічого дивного я тут взагалі не бачу, окрім того, що у навантажувача на вилках ковш, просто ковш. Ей, ти куди це тянеш? Ти куди це тянеш? Ти що, це ракета? Не тяни ракету. Не треба полоти поле ракетою. Не треба садити буряк ракетою. На що ти ракетою тянеш? На що ти ракету тянеш? Це ракета, так? Взагалі не ракета, але реально дуже схоже. Ізраїль, гори, ліс,
Трактор, рейки, трактор монтує рейки, трактор їде по рейкам. Стоп, трактор їде по рейкам. Так, це трактор, який їде по рейкам. Справді, це спеціальний привод, який може переміщати автомобіль по рейкам. Досить таки цікавий винахід. В порівнянні з наступним, цей винахід – це повний відстой. Тому що ось це просто круто. Це цистерна, трактор, каток, який може причіпляти до себе причеп і тягнути ще й щось. Оце от прям винахід. Ну, якщо ми вже говоримо про винахіди, то давайте ще й поговоримо про цей ХТЗ з 12 колесами. Ну, чого би. Це ще й лісовоз до того ж, з краном. Ну, а це автомобіль для збору винограду. Такі автомобілі використовують в Європі, так як там виноград має саме певну висоту. Хоча автомобіль все одно може регулювати свій рівень, прямо як Пріора з Дагестану. Ну, і останнім у нас буде ось цей от каток, який спокійно їде в трафіку десь на Алтайську. До речі, цікаво, яка у нього крейсерська швидкість, яке у нього було максимальне перевищення і наскільки сильно він шкрябає асфальтом. Ну і це вже кінець. Я тут припаркую свій каток на парковці у дворі і скажу вам всім підписуватись на канал, ставити лайки. Всім пока-пока!